Ну што ж, Стрім запущений? а як же ж, ми в ефірі. Можеш віншаваць гульню з 6-годдзем. Я поздравляю гэтую гульню, але... Що ти робиш? Віншую. Ну, так ти визначишся, ти поздравляєш, чи ти віншуєш. Я не веду, яким я буду. Ну, ким ти будеш? Ти будеш гномом. Я про героя. А ми зараз поглядім. Ти взяла яку місію? Божечки, побачочечки. Там, де початок МК-6. MK6 Armor Advanced Success. Yes. Right? Okay. Good. The first one. Містер Кришталь. У містера Кришталя я буду... На кимсь я буду? На ким я буду? Фу. Оу. Мгм. Я буду містером інженер. Engineer. Mr. Garner. I'm a Mr. Garner. Так, мне треба помінять шапочку. Ведаю, що мені вельми хотілося б, ну, щоб я була сервер. Ким? Сервером. А у чим розниця? Ну, каб я выбирала миссии, я зато крутейший у сервера. Ай, я заблудилась у тих стулах. Ну, слухай, вибирати місії ти можеш і так. Подойди до мене, да вибирай. How about this? Let me try this. Scout Relay Engineer. Ну що? А хай так і буде. That's nice. Так, там іще гэта. Компот наливають. Угу. Дерема. Что это такое? Компоть. Компоть? Где? Today special. Давай. Round of skull crushers for me and my chaps. А мені чувати? Ну, як тобі сказати? Я ж тебе чую у Дискорді. Ну, повинно бути чувати. Так мене чувати чи ні? Аль, А, ёсць трансляцыя, а ёсць Дискорд. Я чую усё. ну у Дискорді. У Дискорді цябе чуваць, гэта зразумела. Як А я яно там думала, у що транс... мені просто не чувати. Вибач. Як яно там у трансляцыі? Ніхто не ведає, гэта просто Ну. магічная трансляція. О, трэба паглядзець трансляцыю. Ага, я не наладзіў. Добра, што нагадала, дзякуй. Так, цябе пабольш, мяне паменш, гэта сюды. Так, напэўна, так будзе добра. Спадзяемся. І спадзяюся, не будзе рэха. Угу. Спадзяюся, не будзе рэха. А навошта тут бакалы з віном, калі, ну, у тых месцах, там, дзе могуць, там, дзе іх не павінна быць. Ну, не ведаю, так паставіць. Гэта не віно, гэта... Што гэта? Марціні нейкае. Нейкі марціні нехта не даеў. Ідзі даеш. Ну што, бахнем? Now that is real music.
Боже. Мене зараз заведітує. I feel like dance. О. Ой, я вось так умею танцевать. Ведь я докладно могу так танцевать. А видиш, як я вмію танцювати? Не, ну ты не так так. не умеешь. Ось так умію. І так не вмію. Ось так ось я вмію. Не, я так не умею. Ну что, пошли выбирать миссию? Пофі. Кубочек. Гей, чому мені не дали віно? Чому я не розбилася? Не ведаю, а что это? Ты нечто зломала, да? Ничка. Итак, Dance Dance Ай. party. Dance Biozone. Dance. Угу. Но не dance, а dance. Усе good. Ну что ж, поехали с кубочками. Давай зараз вип'ємо. Давай. Там, здається, некий бонус буде, некий там Ага. краш чогось. Never felt better. Я догоня. А ты Гана. Мы ще помрем. У подсках у меня в огнемет. Ага. Чого? Мы ніяке не помрем. Помрем. Який ти уровень поставив? 25-очка для детей. Треба було для подростків. Да що ти пометил? Навож там мне это? Ты, у тебя ж есть эта штучка. Какая гэтая штучка? Повесюлька. Без вещулек. Обыдемся. Стив! Эй! Не смешно. Одразу попереджу. Не смешно. Добре. Усіх подсмолю. Усіх. Ну тебе. This is my beautiful crystal. And your beautiful... What is? Fancy pants. And my This beautiful true. crystal. Диструм. І там нехто вухає. Это, напевно, робот. Чи нейкая трасца. Ух. О! У нас лайт jetty boat. А, GT-бот. Boot. Бут. Бери. Потому бери. что две ух, это boot. Бут. Две ух. Бяры GT-бут, гэта класна, нам Але спатрэбіцца. сух сам лезеш сюди. Ну, вогли я тебе прокопала. Тому, Ідзі GT-бут. Подымай. окей. Я за тебя, может, не... Эй, я помер. Еще когда у меня бесконце життя у гэтых джетів. Ай. Jetty boat. Jetty бот. Ты ведаешь, что такое бот? Бут. А что такое бот? Ты ведаешь?
Бут. Вот. Бот, а не бут. Что, это не ты? Это был не стыл. I think we're actually doing all right so far. Эм, Что? Jetty boot. А далеко не? А-а. Боже. Я покропала усяго. Про крапалах это добра. Мне ж треба до тебе добраться теперь. Где ты? Боже. Не до меня, до Jetty boot. Дыхай себе. Джети. Блин, я теперь не бачу Джейны. Ой, что это? Я кубок знайшов. Дай мне поглядеть, дай мне поглядеть, Я дай тебе мне скину, не поглядеть. переживай. Молодчина! Лови. А ти що? Так, ты мне прокопала. Где боты? Боты. Зараз. Дай мне хотя бы скинуть. One more year, another cargo shuttle loses its cargo in the caves. Unbelievable. Ё-моё. Well done, miners. Performance point bonus is active. Так, я знайшов. Ну, нарисуй. Давайся. Не крутите моего Стивена. Оп. Бут. Калі не крыўдзіць яго, тады і цябе трэба будзе крыўдзіць. Не треба мяне крыўдзіць. Як трэба. Я зараз вам прокопаю гэтае золото. І будзе вам золотце. Вельмі классненькое. Глядзі, оно зависае. Ну, яшчэ зверху тут. Яшчэ не? Бачыў. Клас. Бачу, гэта я. Ты крутая. Яшчэ якая. А якая? А такая. Та-та, Боже. иди сюда. Вось, погляди на мяне. Вось на Jetty boot, так і дабярэшся да мяне, таму што тут дзве крышталі. Недзе там і недзе там. Дык чакай, я магу працягнуць гэтую самую. Таму ты иди на тую, Я ж могу а я протягнуть. пойду на тую. Я на тую пойду. Чакай, покажеш, дзе там туя, і я табе працягну. Не, ну хоча так. Ось туди, Look what I found. Attention. калі ти зможеш. Сюди і наверх, так? Ну просто вось. Я могу тобі. Сюди я змогу, наверх не. Thank you. Ну тому що у мене ж дриль. І ще тут є трошечки місця, каб. Так туди доверху не доскочу. Yes. Dime Office Crystal. Бэм. Что Я там у тебя? Дрылься доверху. Ага. Ё-моё! І ніякої не дрилься, Іди, тому що я у та- мене ще є. Я тебе буду показывать, а ты дрылься. Guys, are you blind? Look over here. Everyone, can I get some attention? Зараз. Вуаля! Не Hello! вывалися. Як орешок, як яблучок з яблуні. Attention. Attention. Так, Все, зараз вертайся. бзик. У меня есть Jetty boot, тому не хвалюся.
Бачив, як я приземлилася вельми Ну, м'яко? капец, ты железный человек. Єсте. Куди ти? Ну, туди треба. Ні, я сюди. І видиш як? Забери ось це. А я поки що за кришталь. Давай ще кришталі. Нам збирати. Кольки нам там треба. Зараз є ще 3 кришталики ми знайшли. Ми тут знайшли? Jetty Boot, гэта класно. Супер! Тут яны якраз і спотребіліся. Тут яны якраз до месца. Яшчэ як. Я з тобою я вельмі згодна. Вельмі... Что гэта? А, метеориди. Я ж казала. Калі вось гэта ось... Блін. Вот это гэта метеорит. Капец. А, ні. Да бзда ляціць. Яшчэ якая А кабзда. там яшчэ дыструм, добра. О, я знайшла яшчэ 3 дыструму там, дзе... Не дрыструм, а дыструм, добра. Дыструм. Боже. Ну чому ти так хутка вучишся, тільки дренно. Выключи, калі ласка, мікрофон. Не. Мені вельмі треба. I can't carry anymore. Так, два кришталі, ти говориш. І зараз прилечу я. Бум. Диструм усьо. Bonus will be transferred to your accounts on mission completion. А є ще нітри трохи. Так, є ще один. Де? Давай за гэтым метеоридом. За тигидам? There is nitro Так. over here. За метеоридом. I repeat, swarm. Ну, сходи за метеоритом, я пошукаю кришталь. Коли виживу. А я не. Не виживеш? Не. Rock cracker package is on its way. Ну все, вы доигрались. Догулялися нам уже. Вы догулялись. Да мои гранаты! И зараз... Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48,
49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59 і 60. Як у наших хвилинах, хвилин, усіх от тільки 60, і ще 40, тоді буде 100. Харе. Drifting commencing. Stay alert. The noise is bound to attract unwanted attention. Feeling much better now. Йоме, я забула ще про ті Ренка, кракер, чи як їх там. Що Я нікуди не туди поїхав. Маличина. Гі. Мактира. О, тепер туди. Halfway there, team. 50%. Що, я знайшов кришталь. Малайчина, нарешті. Ну зараз тоді я дороблю метеорити вже, потім. Так это, доравливай. Just a moment longer. 75%. А ё-моё! Зараз я не до конца уже вийдуть со своєї ролі. Exemplary work. You achieved your objective in a record. І є ще трошечки. Бем! Шкода, що тут не мамула. Так, Допоможеш де мені, ти там? Кареласка? Допомогу. Now deposit the contents of the meteor, and you can get back Тримай. to the mission. О, ді-ді. Ай, я випадково. А тепер лови, Давай. лови. Ловлю, кидай. І такі ти нясь. Я кидаю, ти несеш. Ну, давай. Така у мене ідея. Supply pod launched. Better stand back. Ні. Слявів. А я упала. Гномі баскетбол. Я ще як. Тут, до речі, 4. Так давай, кидай ще. Даю мою. Во, дождик пошел. Кислотний. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Блин. Я не можу усипіть стида. Нехай покутує. Что, он тебе уже не потрібен? Да ні, у його просто здоров'я зовсім немає. Він это, сканає хутко і сам. На. Та я ще одну. Ну, Де? у мене у руках. Ну, А, ну в тебе в руках. Ну. Cards are accounted for. Що? ось. Кліч. Кліч. Кліфіцький обліч. Не дренно. Не ще. Ні. Чекаємо одну хвилину. Одну хвилину зашумує. Шкодую. Жартую, а не шкодую. Thieves gone! Your thief is gone! Да я ведаю, що він. Your thief gone? Помер. Gun rebar. Gunfire. Gunfire. Gun. Ладно, я ще раз. Gun плюс fire. Тілка. Gunfire. Дівка. Ган і ган. Гэта розныя гукі. Ён ган ад слова to go. На, дышоў. на,
А нет слова ган. Стрельба. Gunner burn. Gunfire. А не gun. Зверху. Внизу. Где? 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, Харе, 17, 16, Где 15, маршрутка? 14, Маршрутка где? плюс 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Ага. Гнома подотри! 3 гнома подотри. Ты зародилася? Добре. Так! Вали давай у маршрутку. Уху! І у мене якраз моє. А я ведаю, куди він зараз приземлиться. Ось зараз там, де я, там і він і приземлиться. Але Коля мені відомо ж. Я Коля таки мале. ведала куди. Ты так и ведала, боже. Ага. І все, я вже на трьохпотковому мостику. Мостку. Я зараз у трьохпоті чекаю себе. А заодно, коли ти... Йой! Алло, своє GT Boot. Ну, коли ти прийдеш, я відомо ж свою вонючку тобі відправлю. І буде тобі вонять. Боже! Молодчина. Не подымай меня, не! Стой у дроподі. Да я ведаю, як де його Що? забрати. Зараз. За 2 хвилини усього тільки. Боже, ми зараз придує місію, не лезь сюди, гэта не каштує того. А я ведаю, як. Спочатку на гэтую штучку, а потім уже... Ти куди? Ти Не чапай мяне! Сядь у дропод. Ну все, мы продули, потому что коли тебя нема, тады мы миссиан. Калі хоць од... Ты таки упал. Божечки, калі хоць адзін гном у маршрутцы, все добра. Не лезь мяне падымаць. Му. Му. Ну, гаймфая. Я классная. Наступное что? Яйки! Яйки разные Все, бывают. стой на месцы. Перапыночка.
Дрым? Дарэчы, Нека, М, ты ведаеш, што хутка па гномах выйдзе яшчэ адна гульня? якая? Там, здаецца, нешта сюжэтнае. Трэба будзе выратаваць станцыю, вось такую, як наша. Чаму? І як? Ну, чаму як? Яшчэ ж не вядома. Чаму? Што чаму? Ну чаму? Чаму што? Чаму так будзе? Ну, таму што анонс гульні ўжо ёсць. Ёсць анонс гульні у Стыме. Так, глядзі. The decorations are there to contribute to a festive atmosphere. They are not toys. Глядзі, гульня будзе называцца Deep Galactic Rogue Core. Ну нарэшце хаця б што-небудзь новае. Угу. Таксама на каманду. І трэба будзе заваяваць такую ж вось станцыю, як наша. Змагаючыся зноўкі з гліфідамі. Ну так. Чаго гэта з гліфідам змагацца, калі гэта не яны заваёўваюць? Ну, яны занялі там усялякае. А можа і шэкі, ну там же роботы ёсць яшчэ, нейкі прышельцы. Але, здаецца, будзе цікава. Запускай. Місію. Чекай. Місію. Ну, я так само буду стрелком. Salt Pits. О, 4 яєчки. Ну что, 25-очка? 50-очка. 50. Дай мне хотя бы поменять. Меняй. Иди меняй. Какие проблемы? Я хочу этого вось прокачать. Кого? Гэта? Скаута. Скаута? Угу. Прокачал-то. Иду. Будя. Так. Все. Я учился. Может, компот? Нет? I'm really looking forward to Пошли. working with you guys. Drop Ну, sequence initiated. иди, я тебе куплю. І, до речі, ти зараз у трусілях. Ой, хай Пантеровых. собі. Пантерових. І так, тобі Ойлі Оу, Гліфіт Слема, Ліф Лавез. Ведаєш, яке? Там, де медузя. Медузі? Так. Іди покажи. Іди ногами покажи. Добре, зараз. Де? Гэта? Black Race Добре. Blonde. Black Rain's Blood. Будем... Пошли, Будя. Зато по дороге потанцуем. Давай.
Погнали. Будя, будя. И такие приходим и танцуем. О, Нормуль. Шостый год нашей гульни, ла-ла. Мы такие танцуем, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Эх, я классно. Не, мы не танцуем. Шкода. Все уже. Але ти все одно усюєш чогось. Йо-моє, як ти виглядаєш. Мои улюбленные трусяли. А ти зато не побачив, які у мене. Трусі. О, я Мне- забыла, что я сказал. Я Эх. буду подглядывать. Так, давай понитримся. Понитрились? Выбирай дорогу. Куды? Туди. Ладно, жартую. Ай. Ой, я не потратила здоровьечко. Эй, мы не понитрились, я не понитрилась. Ладно. Charlie is on the way. Бум. Зараз прокачаємо. Зараз тобі на буде. Ти мені углі так само болюче дай. Ну, пропадж. Те. Я не бил тебе, я побыш бил. Нитро. Friendly fire isn't actually. Ось так. Так, я задоволена. До речі, тих мушок треба ловити. Ну так добре, зловим гэтую моль. Сам такий. Гляди. Это я знайшла! Першее. Это наш кубок. Не ваш. Grenade! Sometimes I wonder if mining is all there is to life. Then I'd punch myself in the nose. It's my beautiful My six. precious. Куди? Куди собрався? Що, до хати? Ці у гості до своїх щеборов гліфідів. О, божечки, тут якби цим би павук ходив. От себе. І відклав вельми шмат свого бидла. Не протягивай, коли ласка. Свого бидла. Добре, не протягивай. М, О. И ня. Ягічня. Ані И ишенька. Боже. яких кой її вибила? Зрозумів. Зрозумів. Ти мене. Сходили тут под себе гэтыя глифиды і гэтую їхнюю ми зараз збираємо. Так я розумію. Так. Не починай. І не заканчивай. Элис, Вибачте, Попіть, але я коли хочу ласка. жартики робити. жартики про говно — это не смешно. Это не жартики по-моему. Ти якби сам не жартував про говно.
My beautiful pencil case. Так, там ще О, макрец. пошли на мероприємство. Чекай. Я уже устарел. Hostiles are backing down. Finish them. One of them gets tree climbing quick. I got one of the annoying bugs. Пошли на это мероприятие, ну... Мешать Я, этих ну, каменных. Яно будзе няпростым, тут месца не вельмі прыдатнае. Падсвяці. Let there be light. Нормаль? Уверх падсвяці, у купол забі, так. Вось. Все, адной дастаткова. Все, пачынаем. Треба Так. збирати гэтыя штучки. Адсюль бомбы і вон ідуць. Да... Хадыш. Во, мне вельмі патрэбна. Трэба камянюка. Во. Бегай. І збірай гэтыя штучки. Забівай гэтых бронаваных. Бронированных. Каменных. Камянюкаў. Камянюкаў. Вунь, камянюка. Все, по яму, ну, стрелять нема сенсу. Бі, сякерай. Да ё-моё, дайте мне гэтую штучку. Мы ўсяго толькі 5, ще трэба 25. Ну, дык. Разбиваем, бегаем, разбиваем. Подсветка. Батарейка, где батарейка? О, батарейка. Батарейки нема. Блин. Да. Блин. Ё-моё, мы усяго толькі 11 годин. Так Я давай, возьму на себе шаволь, маленько. шавялися. Шевели своей расслабленной дубкой. Не забывайся подсвечивать. Вунь. Иди сюда, дороженький. Эть! Еще 10. Еще 10. Еще 9. Где еще 9? За 50 прийдуть зараз. хвилинок. Где? Колевашка, 38. у нас 37. Бяры батарейку, не дури голову. Вунь. И. Раз, батарейка. Взяла батарейку, чекаешь. Где он? Но. Вылазь, курва. У нас 14 хвилин. Батарейки. Я взяла одну. Мы проиграли. Блин. Мы проиграли. Ну, спочатку бяреш батарейку, заражаєш секеру. Мела, гэта я так і робила. Не рави на меня. Яны Я могуць і не, даю, что ты Я не хотел могуць. сказать. і не прыйсці. Таму не переживай. Так, что там? Нітра і... Гэты. Як яго? Круглая штучка. Перлина. Жемчуг.
Жемчуг. Просто Забирай. жемчуг. Забирай жемчуг. At least we don't have to haul all these minerals around. Я за яйка. Не ти. Діва я Добре. яйка, а діва ти. Зрозумів? Боже, якая розниця? Наступна діва яйки ти. Зліва. Зверху. Вон там. У у тебе мене ж зліва круг. велике приторія, ну боже. А вось тут вось зверху ёсць гэты самы, і у мяне ёсць круг, таму я сюды. Так, я туди не достану. Зато я достала ўжо. Ну так Даўным-даўно. достань. Гэта яешка. Падсмажым на грылі. Или смаж. Ну, гэта нам у сталоўцы зробяць. Мы іх проста шукаем. А што з іх будуць гатаваць, хто ведае. Можа, кампот? Ой, не. Я ад такога лепш адмовлюся. Да ё-маё. Гоголь-моголь. Єс. Нарешті. А хто тут добрая дзяўчынка? Я. Ведаеш што? Лаві сам. Ну, канешне, ён зваліўся. Ідзі шукай. І для мяне ще. Ён зваліўся вельмі недалёка ад сябе, вельмі нізка, вельмі. Ух. Іншыя яйкі. О, ведаю. У іншым полушарыі. Єс! Якраз. І йдемо туди. Добре. За мною гліфіди гоняться, а я просто утекаю за яєчком. Так, куди ти пішла? Наверх? Ах. Я пішла у інше полушарі. Інше що? Ай, забудься. Я знайшла яєчко. А ще золото, тому зараз я мінерали буду збирати, а не яєчко. Тому до мене ані шагу. Я зараз до А мене нічого. навіть не підходь. Навіть не кроку до мене, тому що я зараз іду. А куди ти? Носик. Носик, это важно. Да кто тут такие? Вибачте. Ти каля мене? Не, ще зараз приду. Ось це добре. Не треба, не треба. Слухай, гэта камандная гульня ці як? Тіак? Ну, вельмі добра, зараз будзеш гуляць адна. Ні. Ні. Ну, тады не гэта. Just take your sweet time, old lady. I've got a dime. Я разберуся. Я разобраюся. Well done. Pull the escape pod in when ready. Give me some
stand back. Smooth as always, team. Drop Зараз pods out. прийде. Resupply arrived. Go restock. Ну все, валим отсюда, I'm Катя. taking some of the ammo. Grabbing ammo. А, ну, мне больше нет. Drop pod arrived. Mule is returning to LZ. Let's go to LZ. T-minus 5 minutes. Move it. Че? Я ведаю, где до какой. Дроп. Дроп. Блін, як він пройшов, як він пройшов. Падла. Я Подловил. долей вас усіх. Ну добре, ти скаут. Хойсей. Лойсою по усім місцях. По яким мало. По всім м'яким місцям Хойсей. Hello, And goodbye. Mr. Fancy. Let's leave this. Трущалі. Snap it, team. The drop pod won't hang around forever. Three on one day now. Departing in T-minus 4 minutes. Mr. Fancy. Лайно. Сам таки! Ну так я про себе і кажу. Ти сам таки! Я Лайно. так і сказав. Ти сказав лайно про мене. Я не про тебе казав, я про себе казав. Вон погляди. Сука! Свячу своим лайном с цукриком. Головне, каби врагатий шльом. Давай ліпше ти будеш дриллером. Давай я сам вирішу, ким я буду. Добре? Well done. You're getting Мулі. closer to completing your assignment. А тепер мені потрібен 3-хвилинний перепинок. Добре.
The memorial hall is where we honor the fallen. Feel free to walk around and pay your respects. I advise that you leave the decorations alone before management asks me to flush the launch bay with radon gas. Any and all decorations are to be considered company property and are to be treated with respect. Не це. М-м. Так, я сказала, что ц. Значит, ц. Ну що там у нас наступне? Ну, тихо, коли ласка, я зараз удіти буду. Мовчу, мовчу. The game doesn't matter. I'm good. Ні. Changing the decorations around. I'm a wrecking. Да ё-моё! Ты чому гейм-овер?
М. Time to forge. Time to forge. М. Ай, кидай, пошли в миссию. Ну, That wall! Кидай, кажу, пошли в миссию. ну так. І вельми хочу. Что, выиграть у этой бота? Дети будут. Так. If this continues, management has the power and will to close the Abyss Bar. Is that what you want? Yeah! Божечки. Ну, уровень 2. Боже. This could be my real job at some point. М. DRG is always finding ways to drain our wallets. Almost had it. Ну, харе тратить гроши, пошли. Ну, это не трачення грошей. Это Конечно, просто пять- гуляние. 5 кредитов кожный запуск коштує. Ти That's so поглядела? unfair. 5 золота. Damn, I'm good. Ну, 5 золота. Jetty boots, let's А, ну fly. так. І узроўні ніколі не кончацца. Ніколі. Я готова. Almost. Ну, И ты меня тягнул. боже. Yeah. Нарешті. Ah, it got me. Ладно. And that's how you do it. Да я... You are aware that you're here to work, yes? I'll be Mm. right To play video games. These controls are clearly busted. Боже. Do over. М. Ми глядім стрим. Ah, I was so close. Стрим Ты у меня стримі. не угля тягнул. Стрим у стримі. Ну и что? Стрим у стриме, ну и что з этого? Ну нічого, пішли в місію. М. Graphics next gen. Who fracking coded this mess? Боже, давай я тобі поставлю гульню таку ж, як це Jetty Boots, Flappy Bird, ті ж не ж таке. Ah, Ага. М. I got it. Ну, так, окремя другого, Другий там ще левел. 3, 5, 6. Easy peasy glyph. It's Ізі, пізі, гліфіт, сквізі. Давай закончили. М. Ну, Хоча б до третього. до треть. Боже. Я хочу до третього.
Тебе грошей не хопить. У меня усього таки 5, 9, 7, 3, 4. 5, 9, коска, 7, 3, 4. Найс. Берес. У меня ще... Йос! Bloody! Нічого, у мене є ще одно. Бодя, Третій Бодя. левел. I had a good run this Да ну вас! Here we go! Ну, харе. Ні. Not again! Ну, слухай, ти можеш зайти в одиночну гульню і гуляти у Джесі Бутс. Вибачили просто. Є ще один забіг у дитя буде. І все. Добре. Let me try that again! Давай! Ні, забіг, поки я не помру. Ти ж А ні? Ні, я ще одно життя. 10 out of 10! Ай, Let's все, play ладно, again! прийшли. У нас доступні мули. Але мене все равно бесить, тому що у місії там безконечність життів. Фунгус Богс. 50-очка? Давай. Псяточку. И все равно у нас будет за это нагороды. И это костюмы. Costumes. Costumes Darkest Salute. Costumes. Карта називається Darkest Salute. Darkest Salute. Darkest Salute. Це французьке слово. Салют. Привітання. Я веду. Салют. Really not ready for this! Салют. Чава. Це Ча- такому Ну фа. да я скажу. Чава. Какава. Чава. Кака. Стой! Не стреляй! Блин. Бэм-бэм-бэм-бэм-бэм-бэм. Усі такі бэм-бэм-бэм-бэм. Це там кунг-фа. Какуль. Я зараз полечу. Коли ты внутри, ее никуда не полететь. А ранее просто полетел. Бэм. Що, тримай себе в руках. А ты тримай свой язык за зубами. Я зараз покручуся. Угу. А я знайшла куба. У вас є. One, two, three. Осторожно! Вибач! Але ж ну треба було усіх урятувати від їх. Вибач, але у мене так само мало жити. Коли ласка, вибач. Добре. Я тобі зараз голову откушу. Ну дик, а гэта зато на користь пішло. Ага, на користь. Померьте. Shopping when we get back. Ага, помирати можна кольки завгодно. Баба Яга. А я знайшла уже. Не наближайся. Эй, ну. Ollie, over here. Буду теперь покруженно молчать. О! Вау! До речі, у Survivor там ніякі яйки вельми страшні, просто не ведаю, як яны додумалися до такого вельми великого, додумалися зробити вигляд
такого яйка. Просто страшно аж не могу. Покрывдженно молчу. Ты в болото не хочешь? Не хочешь? Not again. О, мероприемство. Обезьяны. Як же бридко. Фу. Обидно. Бридко. Вельми бридко. Я решки збираю. Felt better. Don't let him flank you. Я покрывдженно молчу. Ха. I need the mule right here, right now. 8 матчей дали. Туди. Коли тебе так хочеться. А я на мероприемство. У меня же все равно есть круг. Time is of the essence. Hack the active antenna nodes to abort the self-destruct sequence. Ага. Annoying little fuckers. Здесь. Да ё-моё, хотя б ворони, коли ласка. Я вибач, коли ласка. Але тепер Я не ворони веду, мяне где ад ты, гэтых ну? штучак. Этой штучки Маленькие. это робот. Маленькие роботы. Добро, куда ты долетишь? Куди треба? Ой, божечки. Во, знайшла. Гэта третя дорожка. Ай. Next. This. I'm wondering if fighting bugs and moving dirt is the best way Ё-моё. to make a living. Єс, я виконала мероприємство. І що нам дадуть? Відомо, що це кубик. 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 Міні-м'ю. О, зараз метеорити упадуть. Боже. Ай-яй-яй. Ай. Data cell deposited. Management На вас. will be pleased. Ну, зато я виконала мероприємство. О, я ще одне мероприємство хочу. Ой, чекай, давай разберемся. У с меня тем, что 3 есть. ГТ матрицы. Я хочу мероприемства. И будут у меня мероприемства. Ну, коляска. Божечки, да раби. Ну, ты ж себе вулов, а я там зроблю некоторые мероприемства. Добре, раби. До речі, ти ще з нагороду возьмеш, ти мені ще подякуєш. 2 рази. Тому що у нас, по-перше, буде ще плюс урон,
Ой, узровень за гэты кубик. І яшчэ плюс яшчэ нейкай матрыцы. We're sending in a nanite bomb dispenser. Добре, добре, робі. If those things can't penetrate it, Класс. nothing will. Ой, яшчэ зраблю мітер. Узяла. Не туди. I love this grappling hook. Але калі ласка мяне абарані. Ай, куди? Я сябе неяк не вельмі магу абараніць. Да где там гэтыя трылітавыя гранаты? Чацвералітавая. Нарешті. Блін, я не надто далеко. Ні. Не туди. Куди? Час впливає. Недолет. Уху. Давай ты меня будешь оборонять. Єс, є ще трошечки. Дик вунь я протягнув вже, ну. Ні, я на занадто довго занадто їхати. Натискаешь W наперед и все. Yes, thank you. У мене одна, тепер дві матриці, і я зараз виберу. А я навіть, що я возьму для інженера. Бим. Матриця. Yes, я таки видала, що нова матриця, ну нічого, нормально. Зато виконала. А зараз, де гэтай метеорит? Вон там. Ти мені ще подякуєш. 2 плюс узровні. Все. Дякую, нормуль. Rock cracker pods are released and heading your way. От мені я ще 2 рази подякуєш. Ні, ну а чого? Я Коли клас. виживу. Ну так. О, please! Help! Help! Не-не-не, я в другім місці, чекай. Ё-моё! Ну почекай. Бзя-бзик. Ну, ё-моё. Ні. Да ну сюру, ну зараз подимі мені. Ну почекай. Мне бегче на другий конец карти. Зараз я починю гэтага мула і прийду. Я Ты почув моє послання? Базур-базурба. Я Голос з того світу. Зараз почекай. Ага. Зараз мені тут заблюють. Заванітують мені до смерті. Фу! Doing my part. Бзя-бзик.
Пся, пси. Бэм. Ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча. Шашарыша. Ведаеш, што яшчэ вось гэтую вось падсветку трошечки пастраляй на гэтую фіялетавую штуку. Не хочу. Да Я гэта ведаю, што тады яна будзе падсветка. Я ведаю, што яна свеціцца, ведаю. Бам-ба-бам. Бам-бам. Бам-ба-бам. Так, где ты Бам. там? Орех возьми, гэта апошні. Орех? Гарех? Так, возьми. Гарехи! Да ну! Гэта ўвогуле будзе плюс узровень. Разумеў? Гарехи. Шаша Я не Риша. каля гэтай. Шаша Я каля... Риша. ну так, я каля. Тиди, Падымай тиди, мяне. Тиди, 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 тиди. Шаша Риша. Ищут. Nicely done, team. You secured yourself Всё. a nice bonus. It burns, it burns. The mules are heading back. Follow them and let's get that drop pod fixed. Remember, you can always deposit on the side of the drop pod. It's heading for the drop pod. Knights has been withdrawn and supply pod is inbound. All mules are secured. Now to get the pod working. Дай First, мне. establishing a proper connection between the pod and the space rig. Set up the uplink. Так, ти метеоритку? Everything looks good. Так, Begin cracking Ну добре, збирай. thing at your convenience. jeszcze подякую. А то ж. А мулы Все собране, я все тут повирішаю. і мулы, значить, так само. Да ти здякуйся, як я тады понесу? Это в руках несется, навожда. А що ти кричиш? Да навожда ти визвав? Ну, каб яны полетели, коли я выжила. Что не так? Скинешь униз, ну занесем. Ні. Не занесем? Занесем. Что-то занадто далеко. Нормально. И ё-моё, я забыла еще про свои хп. You need to keep all rock trackers running. This is not currently the case. Get on it. Got all hammers online and hammering away. Good work. Хотя оборонил бы меня. Ну мне тут есть что оборонять. All rock trackers are back online. We'll have this thing open in no time. Triangulation at 75%. Almost there. You need those hammers active to crack the meteor. Keep them safe. 75% completed. Almost there. Triangulation completed. Remote control reestablished. Ну, значит, ты так само неси. Целых 2. Вот тебе наказание. За то, что Grab and deposit. отправил этих мулов. Мурмулу. Тому я одного, а ты 2. Тому что это занадто, по-перше, далеко. Недалеко. А мне далеко. А ты Fuel брубок. cells arrived. Connect them to the drop pod by dragging out the charge cable.
I feel like I'm getting sick. Fuel cells connected. Now you just need to prep the fuel cells and the charge sequence will begin. He almost killed you. Fuel cells charging. Stay close to keep them operational. We're expecting an increase in Лучше our иди сюда. Не пойду сюда. Да ну! Я ношу твоих этих жуков. Все, загрузив я твоих 3. 4 треба. Ти ж один несла. А ну? А я зато подсветку зроблю. Так будет лепш. Или что уж не тебе не позвоню. Так, а мне треба перезагрузить. А так, без дела, не донесем, не донесем. Нытик. Сам такие. Стой на место, коляска. Стою. Это тебе наказание. И мне наказание. fuel cells at 75%. You're almost there. Hotshot, we're here to shoot the one. Да ну и... Ты здякуешься. А у нас есть хотя бы приз? Да ты! Да чому ти у мене? Ні, Тому що зараз продуємо місію. Гей! Як тобі? Ні. Класно? Дякую. Що зняв, у мене здоров'я дуже. Тому що треба думати, що ти робиш. І ми гуляємо у команді, а не стріляємо одно по одному. Ясно тобі? Так, а ми в Вальхейм сходимо? Лечилка там. Алло. Поспієш. Now kill the rest of them. ECOM operational. Да ты. Part thrusters calibrated. I'm taking some of the ammo. Там є шею зарядка. Ready to leave. It's time to bring it all О, божечки. without you. Extraction commencing. Good work. Good work. Good. І все на гэтым. І каб больш не было такога. Я ще в Google діє місії. Каб больш не было такога гуляць супраць мяне. Мы ў адной камандзе гуляем. Алло. Бачыш? 4 кавалкі. І гэта дзякуючы мне, таму што я 4 кавалкі прынесла. О, Ну, ты так- выбыл. Ты здабыла 4 кавалкі, прынесла ты 1.
Я вуглі усе гэтыя 4 кавалкі вуглі забрала. Всё, перапынчык. That one. I'll take it. More shiny. That video game will rot your brains.
miners. We got quotas to meet. Don't make me pull the plug on that thing. А зараз мы подкрадземся да Нека і паглядзім, як яна Да ну мацюгаецца, вас! калі гуляе Slayer dwarf. у Флэпі Бутс. Not again! Я ведаю, что это ты. Do over! Ну вас! And that's how you do it. Да, стали! Let's do this. Almost had it. Damn obstacles. Да ну вас! Damn, М, I'm good. Oxys awaits, miners. And you're playing that ridiculous thing in Бла-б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 ла. Увесь свой Damn, I'm час good at this. Нека праводзіць за гульнёй у Flat Jetty Boot. Прайграе So unfair. і крычыць. Ah, it got me. І рычыць. 10 out of 10. Да ну вас! Достали! My back, Carl. Пайшлі на місію, Нека. Апошняя місія. Трымаем броню. Марк 6. I can't believe it. Марк 6. Unbelievable. Это все за тебя. Я тут Потому пришел. что ты говоришь! Time for some jetty boots. Пошли на миссию. Ну не! Ну тебе. So close. Не пригожа тут? Да ну хватит говорить! Я тут у Чатыбут гуляю, из-за тебя я проиграю! За мене. Так! Шмяк. Да ну!
Mission selected. Powering up the drop pod. Get on board, team. If it ain't drillable, it's probably flammable. Ти йдеш? Не! Добре. Тоді я почну без тебе. Ну, я тебе казал, не говори. Come on, you lazy bug. Да ну выключи! Fasten your seatbelts. Ти йдеш? Не, я гуляю. Ну, ти розумієш, що у Джеті Бут виграти нельга. Можно. Нельга. Узроўні не скончыцца. Ну и Ніколі. что? Зато хотя бы 1000 будет это кадров. Я хотя бы обогнаю всех. Я хочу обогнать это. Не, sure. Так, давай мы закончим. Давай мы закончим. Коли ласка. Мы заканчиваем стрим. Ну вот. Ну, все, заканчиваем. Я хочу погулять. Коли ласка. Вельмі добра. Ты вернешься одна и будешь гулять у Джеті Бут. А зараз нас чакае місія. Апошняя. Абдемолі? Іди Абдемолі і потім на апошню місію. Не. Не? Тады заканчиваем стрим, і ти далей гуляєш у Джеті Бут. Не. Ну, треба вибрати нешта. Коли ты скончишь стрим, то ты будешь сезон и нечто там. Ну, ти вернешся і будеш сама собі гуляти. Аль, ну, гэта ўжо не смешна. А мне так тем больше. Іди сюди. У Абдемолі. Miners, we got crossroads to meet. Іди сюди, мой гномик. Іди. Оторвись от Бут. Да я не могу. Все, прибирай ручки оттуль. Иди сюда. Иди сюда. Всё.
Все добре. Иди, пудри носик. Я тебя люблю, Зинка. Все будет добре. Тебе туди шмат шняха. Домовились. Давай, пошли за Марк 6. Big Void. Big Void. О, великий суп наварили. До речі, Just what the doctor ordered. ти ведаєш, що у Warhammer 40 тисяч є раса дварфов. Угу. І вони зовуться скавіни. Я ведаю, там сын гэтага самага, ну, гэтага зялёнага, ён чамусьці прачнуўся у дварфаў. І ён падумаў, што гэта яго радзіма, но там гэты зялёны, і ён змагаўся са сваім сынам у косках. Не, это там про зеленых ты нешта наблытала. Карацей, ёсць раса дварфаў і ёсць МК-6. Гэта марка брані, напрыклад, ультрамарынаў. О, вялікі суп наварылі. О, вялікі ультрамарынны, о, шыкоўны ультрамарынны. Our objective is liquid Так, and we're sending in a refinery for you to fill. Get it cranking and let's pump Давай я буду усё збіраць, окей? Вельмі Збирай. просто хочется. Ну, потому что у меня же все-таки круг. Тому ты ничего не збираешь. Окей? окей. jack launched. Stay clear from the impact zone. Блін. Что такое? На мяне, Блин, нема мулау. на мяне званітавалі. А тут нема мулау. Нема. Так. Когда? А у меня тут целые 4 зеленых кришталей. Ой, і мені тут шмат чаго таксама, але мула тут нема. Вельмі шкода. Боже, тут плявуны. Не. Ну, гэта звычайная справа. Але вось 4 крышталі за раз. Валі пляваку. Мінус плявака. Калі ласка, пракапаеш мне вось гэтыя крышталікі. Пакуль я займаюся... Слухай, ну прибіж, он тоўстой за тобой ходзіць. А ты тады... Возьми тую штучку. Я паспрабую ўсё забраць, чакай. Спачатку ворагі, потым астатак. Так, дзе яшчэ адна скважына? М? А, вунь яна. Ідзі пастаў. Окей. Я тады буду ад іх капаць. Добра? Pump jack requested and is inbound. Ты пакуль што пакладзі гэтыя крышталі туды. Там, туды, дзе трэба. Просто я не магу аднесці. Дык я не магу. Зробім гэтыя самыя рэйкі трубчатыя, тады ўжо пойдзем. Зробім, карацей, свае справы самі. Але Мы ж- можам і з дапамогай трошки. Мы ж каманда, правда? Угу. О, клас.
У меня есть подсветка. Ой, ну только не. Heads up, miners. Что, снова валять? Peppered by lithophage Ага. meteor fragments. Коли лодочку прокопай! Мені вельми треба. Блин, я не... Я далеко. Ну все, бач. У мене прилетело метеоритом у голову. Треба було каску носить, а не рогатий шлем. Подымешь меня? Так подумав. Нормально. Please, rescue me! Да меня подыми, я прокопаю. Не. Прокопаєш мені мой кришталик. Не треба. Інакше тут просто то метеорити, то міроприємства. Повсюду все столько цікавок. Тихорбатного. Цікаво. Тихорбатного. Цікавого, ну. Не смішно. Yes. Да блин. Too steep? Стекусь. Ну, а я пока что повынищаю усяляких, потому что у меня еще засталось два. Две гэтые матрицы. Пустые просто. О, гэта крышталікі. Блин, ну. Жоўтыя крышталі. Калі знойдзеш жоўтыя крышталі, але не золата, то тады нясі... То гэта як жоўты снег? Не, гэта маё мерапрыемства. Тады нясі просто мне. Жоўтыя крышталі. Я думаю, гэта як жоўты снег. Сам такі. Я справлюся. Ну куды ты падзенешся? Я справлюся з гэтым. Ты крепкая. Enemies are being lured to your location. Harvest them Ты Яшчэ як... самая моцная на свете. R&D are very Дзе яны? Вы хочаце біцца? Во, я знайшла ўжо одну мактэру. Just when you thought it couldn't. Карці жоўтую какульку. Мактрульку. Ну так. Во-во-во. Целые две мактэры. Раз. Сієш? Во, jeszcze одна мактэра. Мне потрібно ще нелькальки. Да ё-моё, чому тут одні мактери? Чому усіх так шмат? А може допоможеш? Я спробую. Просто тут їх так шмат. Тебе за это? Подеюсь, подеюсь. О, еще одна и все. Нате. И все, я зробила.
Уху! Дякуй! Вялізний дякуй. Я тут пришим, ти сама. Ну, з твоєю допомогою. Ні, ти сама. Ні, я з твоєю допомогою. Ні, ти сама. З твоєю допомогою. Ти Ні. просто третю допомогу. Третю допомогу. Ви за що? це дякую. Нека, ти зробила все сама. Я тут так просто. Ти сама все зробила. Шкода, що крутая. тут нема вельми великих гэтых метеоридів. Я б хотіла просто. Плюс узровень. А де ти бачу ще гэты метеориди? Яшчэ они гэты. Мне просто вельми треба їх розколоть. Я не особливо бачу. Так, другосну місію я виконав. Де там наші те саме? Ага. Ти другосную яшчэ не зробив, тебе треба їх починити спочатку. Другосна Гэтым місія. займуся я. Це Кірксайд The plumber. Oh, I just need a big, bushy mustache. інфекшн і галаміт. Галамет уже зроблений. Ну так ось я і кажу, що я зробив галаміт. Дякую. Да нема за що. Так, калі у метеоридах, у адным з гэтых усіх метеоридах, да, будзе гэтая штучка, то тады будзе плюс узровень. Некалькі ўзроўняў. 200-300. 200-300. Добре. Зрозумів. 200-300. Great job. First pipeline between pump jack and refinery established. Pipes up. Так, две. Где там третья? Я третю гэтую зроблю. Зараз Ти я, першую лепш, добре? я зараз труби протягну спочатку. Я ж дрилер. Ну так, ти першую зараз будеш, я просто третю зараз чиню. Божечки, Ремонтую. ти можеш будувати все, що завгодно. Я проводжу трубу. Get ready. А я будую. А ти будуй. І у нас зараз буде моя любимая пісня. Second pump jack connection. Ось і добре. Almost there. Incoming. Smoke him if you got Блін. І зараз... Давай, короче, ти активируєш эту арельку. Мне вельми хочеться просто покататься. Вельми класно. Зараз тут підсмалю ніяких. Это ти. А я ж надеюсь, что не походила. Выбачь, али я пойду по минералковую. По вулицях ходила, я ще не походила. Я пойду на минералованию. На мінераліться ти пойдеш, я зрозумів. На минерал... На минераловку. Так, мені треба цукор. А мені треба, щоб ти мене боронив, інакше я зараз помру. А ти не помирай. Ущент. Develop a way to automate this process. Ай, о. Не подкручивайся под огнемет. Не лезь, не лезь, не лезь, не лезь, не треба. А я ведаю, куди. Коли ласка не треба. Ладно, я тоді золото позбираю, зато у нас буде золото. Ми, І... ми домовилися. До речі, Один а скільки будує у і тебе ведає куди. Золото! Столько, Да ё-моё, сколько хто це тебе. зробив? Скільки я тебе здав? Столько ж, сколько у тебе. Не. Лучше зовсім у тебе.
У нас, Карацей, коли будем у бази, то тоді скажеш, окей? у нас однолькавая копилка, ну. Гаманец у нас один на всех. У меня золото столько, сколько у тебя. Тоді ладно. Back's full. Can't carry anymore. Ну, коли ти один гуляєш, то тоді ти просто можеш взяти і накопити себе борщ. Не. Коли я один гуляю, я просто гуляю один. Все, зроблено. Ready. Ні, не зроблено. Алло. Ну, в сенсі, я протягнув. Ага. А Рога. я не причинив. Не побудовал. Так, это чья задача? Моя. Ну и все. Не смей запускать без меня. Навод не смей, я хочу на орельку. Коли я зайду на орельку, то тоді скажу тобі. Боже, якую я виростю? Да нахуй. Откуда? Все, можно. Тому можно починать. У тебя больше прицела, у меня больше не валу. Это не прицелы, это ахвяры. Ну я ведаю. А вогли прицела. Гэтая штучка называется прицел. Нават у гэтых самых, у Gunnery Bone. То самое намаляванное. Але, правда, без кропочки у середині. Это просто кольки ты кого прибил. Ні, гэта прицел, ну. Як скажешь, дороженька? Все. Я расставлю Добре. зарядки. Зарадки ёсць каля кожнай скважины. Yes. І на базе. Я зараз катаюся. Метеорит! Коли там зламається, то тоді я пойду з метеоритом. Окей? Боже, я уже зараз зламаюся. Не чапай мяне за сраку, вычварэнец. Що зламалося, значить я пойду за своїм кишталиком. Вой, метеоритом. Ритам. Я так і сказала. Ти сказала дам. Я так і сказала. Я сказала метеоритом. Рита, метеорита. А ча-ча-ча-пися. Ех, ні у яким метеориті нема нічого. Це складаний реч. Так, еще? Не? Ні. Не. Бембр. Бамбр. Бембр like a simba. А як там тута, лута, як там это? Про кучку. Ой, видиш? Зараз тунці тун ту ту тунці тун. Не, Тунці тун ту ту тунці тун. там не Чипі чипі чапа чапа. О, лові, лові, чипі, лава, чипі, лава, чапа, чипі, чапа, чипі, так. Чапа чапа лові, лові, лава, лава. не кричи. Чипі чипі чапа чапа. Лові, лові, лава, лава. Бізяр. Чипі, чипі, джаба, джаба. Добре, добре. Жапа, жапа. Чипі, чипі, добре, добре. Ага, Нога, ага. нога. Бьем. Бзи.
Бзю. Бзяк. Знову плявака. Блін. Да ну! Отремонтуй. Там плявака, що там адрамантує? Отремонтуй мою штуку. Затримайте у меня павучие лапки. Вы павучие лапки, ці як? Ё-моё, я нічого не бачу за вас. Зато я добре допомагає від насякомих. Угу. Я ще як. Да поможи, у меня коленка Зараз сломалась. низькоголь. Я подвернула ножку. Низькоголь. Я такая, я подвернула ножку. Як тобі моя сцена? Як? Роман. А мені вельми подобається, я така. Боже, ну, Я Аліс. потрапилася. Добре. Я зламала позногтик. Ось за такой маленечкой проблемы я уже плачу. Ну потому что крыло уже можно есть. У меня уже 3 раза крыло с-под ногтя и шла. Такое бывает у всех. However, we still have Ну, хари, не протягуй, Да не ну смішно. добра. Ведаешь, что я тебе буду допомагать? А я вже справився. Не, я гранаты буду кидать вниз. А я вже справився. Я буду тебе помогать. І глушить як Я погроза. их буду замороживать, как ты змог их увидеть. Першие. Ну ясно, глушить як погроза. Ти будеш усіх заморожувати, і мені прийдеться ще й з замороженим справлятися. Наши будут як ледышки. Это лучше я буду як лядышка. Все. Тисни. Бзик. Тиснуть на бзябзи. Я не ведаю, мені ніхто за сраку знову мацає. Ты что, совсем вычваренец? Ты вычваренец? Выбачь, просто сзаду у тебя никто был. well done. Cargo rocket is returning to orbit. We're sending in the drop pod to get you out. Hang tight. Усім хуткого розвіття. А я... Там плявака. Вы робите все, что хотите, Алло, хлопцы. там плявака. Ну да, я скажу. Ты мне не даешь Казать? сказать. Казать не забороняє тобі глядеть по боках. Ты вовремя меня перебиваешь. Дик що? Так и то. Там Это плявака. вуглі важно. Якби цим би ти на мене не сваришся, коли я тебе перебиваю. Ну так говори важне, ну. Ну, так Я- я и говорю важное. Я тебе попередив, там плявака. Ну и что? Я гэта Ну, почула. Хопить гэта казать кожному. Что я хотела сказать? Вы як хочете, хлопцы, хлопцы, а я зараз же еду у готель. И поехала такая на такси. Ви як хочете, хлопці з Гліфіцьку. А я зараз же еду у готель.
Блін, знайшовся твій готель. Знайшов же він місце. І так. Марк 6. Марк 6. Давай ще на шляпку. Коли Чекай, ласка. чекай, успокойся. Давай Марк 6 отримаємо, опранем. І будемо такі ходити. Так, ми Марк 6. У мене питання. Успокойся. Не Ау. натискай. Не натискай. Важное питання. Дякую. Мы опранем чи наденем? Наденем. Ти впевнений? Так. Чому? Потому что наденем, гэта наденем на себе, а опранем, гэта опрануть нечто тяжкое. Молодчиночка моя. Yes! I've got... Я здолала. І зараз ми опранем Бам-бам-бам-бам-бам! фуар бам-бам-бам-бам-бам. Гардероб. Бзя-бзик. Гардероб. Ну ладно. Побудем и с таким. Угу. Опронули, окей, значит. Так, я так само хочу. О. Нормально выглядит. Ну, хай собі. Найс. Оу. Мне не вельми подобается. Мне больше подобается нечто легкое. Нормуль. Я буду ходить у чим я ходила. Примерила, мне не сподобалось. Где моя шляпка? Счастливая шляпка. Да не, просто шапочка моя. Где? Твою ж. Может, до лысины ніяк привыкать? Так, это новый. Это так само новое. О, Но я думаю, что инженер. инженер. С начосом. Ведаешь что? Капец, тут начос есть. А, Можна я скажу, коли ласка? Можна. У мяне 70 гэта кришталик, дык вось. И у мяне за 70 выпала такая миссия, там где на новый скин кирки. 4 миссии. Тому я тебе буду казать, якія миссии. Добре? чекай, скін кірки? Так. Новый. Ну, ми зараз поміняємося, зробимо тебе хостом. Так. Ну-ка, уже. Я каб не казала тебе, якая миссия, а ты не выбирал. Уже это було докладно, що так у тебе зробиться. Чекай, мені треба. Де моя шапочка? А, ось моя шапочка. Ну, першее Шапочка, это... шапочка, шапочка, шапочка. Шапочка. Мне подобаются усе мои герои. Так, все, я у шапці. Итак, на кирку. Ой, якой ж? Anniversary bonus, чи що?
Ну, Покажи. Ось. Pixie Hunt, Drift Crusher. Так, Drift Crusher у меня, ну, в сенсі, у меня такой нема. Нема. Угу. Значить, зробиш мяне гэтым. Угу. Що тоді? Розпускаємо команду. Робимо перепиночок. Season close. Кого? Сезон, ён закрываецца. Ну так. Все, запрошай меня. Decorations will not be tolerated and can Ну? result in detention. Декоратик. Ну як? Не ведаю. Угу. Я буду дриллер. Ти будеш гориллер. Lock and load. Я буду, як завжди, гунір. А я генер 11. І так, зараз тоді перепиночок. Добре? Угу. Я возьму ліпше скаут. І я буду... потім за твою сякирою. Ага. Як шамули. Ага.
Протягнем? Угу. Давай зробимо нову серію. Не, Ух ти, ну ладно, ти добре. давай. Будет зато протяг хотя бы. Ну, буде протяг, буде 7 серія, йдем за сякерой табе. Все, повіси. Ну-ка.